Вітаю, друзі! Воєнні злочини Російської Федерації на Київщині, масове вбивство цивільних громадян, тортури, зґвалтування, про які все більше свідчень, пограбування. Навіть ті, хто уявляв собі всю ницість російського політичного режиму, держави і силових структур, не міг уявити собі такої глибини морального падіння. Таких злочинів, які багатьом здаються абсолютно невиправданими, немотивованими. Для чого росіяни знищували цивільне населення Київщини, а тепер, як бачимо, і Чернігівщини. І можу сказати, що якщо росіяни будуть залишати інші окуповані території України, там ми будемо стикатися із такими самими масштабами звірств. Особливої нелогічності я особисто в цьому не вбачаю. Це класична логіка дій жорстокої авторитарної диктатури. Зачистка території від потенційно нелояльного населення, щоб згодом цю територію можна було заселити населенням лояльним, вже стерені в самої Російської Федерації. До речі, ви можете собі тільки уявити реальний масштаб репресій на окупованих Донеччині та Луганщині, які з 2014 року перетворилися на російський концентраційний табір. Ми знаємо про жахливу в'язницю ізоляція, яка нагадує гітлерівські катівні. Але ж це тільки верхівка айсбергу. Як верхівка айсбергу репресії в окупованому Криму. Росіяни знищували цивільне населення Київщини або Чернігівщини і інших українських регіонів, тому що не збиралися залишати ці території українській державі. Вони прийшли за попередніми планами Володимира Путіна та інших кремлівських вурдалаків всерйоз і надовго. Місяць тому для них це була Київська область Росії або Чернігівська область Росії. Ви думаєте, для чого вони спалюють українські книжки і намагаються змінити шкільні програми з освіти на свою безумну пропаганду? Саме тому, що вони збираються приєднувати окуповані території до Росії. Але населення на цих територіях їм не потрібне. Як не було, воно потрібно йому 30-ті роки 20-го століття, коли з Кремля прийшов наказ про Голодомор. І теж це могло здаватися нелогічним сторонньому спостерігачеві. Радянський Союз і так потерпав через нестачу харчів. А тут штучно, умисно знищувалося сільськогосподарське населення –
Тобто штучний голод створював умови для голоду реального, що й далося в знаки на наступних десятиріччях розвитку Сталінської імперії. Але у Сталіна або у Путіна абсолютно інша логіка. Імперським злочинцям потрібна порожня територія, яку можна буде заселити тими, хто буде старанно виконувати вказівки начальства, хто не буде протестувати, хто буде розмовляти правильною мовою і буде вважати, що все за нього має вирішити цар Путін або якийсь інший мерзотник на чолі конаючої злочинної імперії. Те, що ми разом із усім світом побачили реальні масштаби російських злочинів, це просто тому, що українським збройним силам і українському народові вдалося зірвати першопочаткові плани Кремля. Що Москві не вдався наступ по кількох напрямках водночас. І Путін ухвалив рішення зосередитися, принаймні на цьому етапі боротьби Росії з українською державою, на сході і півдні. Для чого потрібно відвести свою банду з півночі. А про те, що ця банда вже винищила мирне населення окупованих регіонів, про те, що вона влаштувала там геноцид у гітлерівському стилі, Путін не те, щоб не подумав. Його це, м'яко кажучи, не цікавить. Російська пропаганда розповість його співвітчизникам, що це все зробили націоналісти, які карають власних співвітчизників за те, що вони кілька тижнів прожили разом із російськими визволителями. Можна вигадати будь-що. Однак всі ці вигадки не дозволять відмитися від крові ані самому воєнному злочинцю Володимиру Путіну, ані Збройним силам Російської Федерації, ані керівництву Російської Федерації, ані громадянам Російської Федерації, кожен з яких має усвідомити свою відповідальність за кожен день продовження геноциду українського народу на його власній землі. Геноциду, який твориться руками російських військовослужбовців за очевидним прямим наказом російського політичного керівництва. Для світу це шок. Для мене продовження злочинної історії однієї з найогидніших імперій у долі людства. Поки ця імперія не сконає, вона буде вбивати, грабувати, гвалтувати, нищити. Нічого іншого вона просто не вміє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!